Майже 4 мільйони гривень на тротуар та зупинку. Саме цю суму місто планує витратити на ремонт дороги на проспекті Шевченка біля облдержадміністрації. У муніципальному управлінні дорожнього господарства кажуть, що проєктом передбачено ремонт пішохідної частини та облаштування карману для зупинки транспорту. Аукціон щодо вибору виконавця робіт, які мають бути завершені до кінця 2022 року, відбудеться 29 квітня. Окрім ремонту тротуару площею понад 1000 квадратних метрів, переможець повинен буде облаштувати зупинку, перила та освіщення.